Вінниця стала четвертим містом України, де впроваджують єдину систему відкритих бюджетів шкіл Open School. У жовтні минулого року 10-та вінницька школа стала однією з перших, де запрацювала ця платформа. Ми шукали можливість показати, що ми відкриті, що ми чесні. Чому зручно? Тому що через цю систему можна побачити у візуальному способі, відкривши сайт, скільки коштів виділяє держава. Так, взагалі. Потім побачити, на що ці кошти витрачаються. Завантажити скан копії всіх документів і побачити їх, ці документи, по усім витратам. Аби дізнатись, як розподіляють у школі бюджетні та позабюджетні гроші, потрібно зайти на сайт навчального закладу. Бачите, от сума. Платник, це ми платник, призначення, отримувач, наприклад, Вінниця, Міськтеплоенерго. Все видно, 22.02.19 року пройшла проплата 202 546 гривень 29 копійок. За позабюджетні гроші у 10-й школі відремонтували медпункт, спортзалу, а також встановили акваріум. Це абсолютно відновлений новенький медична кімната, кімната медичного працівника, яку ми зробили за позабюджетні кошти. Тобто, за допомогою батьків вдалося облаштувати отаку красу, і тепер сюди не страшно заходити дітям і не страшно надавати тут медичну допомогу. Про переваги і недоліки єдиної системи відкритих бюджетів шкіл говорили у хабі «Місто з місті» під час її презентації для батьків. Наші колеги з Херсона, які вже впровадили цю систему у Херсоні в 2017 році, і запропонували нам попрацювати з цією системою у місті Вінниці. А ми спочатку проаналізували, наскільки ця система корисна, наскільки вона корисна як батькам, так і вчителям. Поспілкувалися з департаментом освіти, побачили перспективи розвитку і впровадження цієї системи, і потім вже включилися в роботу. У червні 2018 року до нас, до департаменту освіти, звернулася громадська організація «Поділля соціум» з пропозицією підключитися до цієї системи. Великий плюс полягає ще в тому, що батьки, крім того, що бачать інформацію, можуть впливати. Вони можуть писати, наприклад, пропозиції, на що вони вважають, потрібно витрачати кошти школи насамперед. Брати участь у грантах, перераховувати кошти на благодійність онлайн і відслідковувати, куди вони використовуються. Голова батьківської ради 19-ї школи Андрій Остапчук потреби у системі не вбачає. Потрібно, щоб такі програми, щоб були більше звітів, державних звітів, да, департаменту, щоб більше звітували батьки, щоб могли зайти прозоро, побачити, де в якому що зроблено, за які кошти, скільки виділено бюджет, чим за ті суми, що батьки збирають на той віник чи на якесь там житке мило, і вони повинні відзвітувати за ці кошти. Це, ну, мені кажеться, для міста Вінниці воно не потрібно. А от Людмила Мілько, мама учениці 34-ї школи, нововведення підтримує і каже, шкода, що їхній заклад ще не приєднався до ресурсу. Мені подобається, тому що я тут побачила декілька важливих моментів, яких немає, не реалізовано на сайті от саме 34-ї школи. Тут можна побачити запити, які були подані директором на ті чи інші потреби. Тут можна побачити надходження коштів від батьків, скільки коштів було зібрано, а не тільки скільки витрачено. До єдиної системи відкритих бюджетів шкіл наразі підключені 20 шкіл Вінниці. На черзі ще 16. Ірина Хохотра, Юрій Добровольський. Новини ЮА Вінниця.